Hello, dear! Hello, my dear students! Рада вас вітати на своєму каналі вивчення англійської мови Forget Me Not. Сьогоднішнім заняттям ми з вами почнемо цикл уроків англійської мови за підручником Alan Nesbitt English 6 клас. Ну а що ж, а почнемо ми наше знайомство з розділу Introduction. Welcome back! Lessons 1-2 – уроки перший, другий. Працюємо сьогодні на сторінках 5, 6 та сторінці 7 нашого підручника. Почнемо з правила номер 1. Look at the pictures – поглянь на малюнки. Ask and answer the questions – постав питання і дай відповіді. Use the words in the box given below. Використовуємо слова та вирази. Ітак, to meet in the schoolyard – зустрічатися на шкільному подвір'ї, to greet a new pupil in class, вітати нового учня в класі, to play in the playground, гратися на гральному майданчику, to greet a teacher, вітати вчителя. So, look at the pictures. Погляньмо на ці малюнки. На якому малюнку виконується якась дій? Where are the children? Де знаходяться діти? So, these children are outside, maybe. These children are in the classroom. These children are in the playground. And these children greet their teacher. Do they know each other? Чи знають вони одне одного? Yes, of course. Yes, they do. Вони знають один одного. They are classmates. Вони однокласники. What are they doing? Що вони роблять? So, picture A. They are talking, maybe. They are having conversation. Picture B. The students are greeting a new pupil in class. Picture C. The students are playing in the playground. Picture D. The students are greeting their teacher. Учні зустрічають, вітають свого вчителя. Вправа друга. Listen and read the dialogue. Прослухай та прочитай діалог. Then match it with one of the pictures in exercise 1. А потім поєднай його до одного з малюнків з вправи першої. So, the dialogue is between Anne and Jane. Діалог між Anne та Jane. Hi, Jane. How are you? Привіт, Jane. Як справи? Hi, Anne. I'm fine, thanks. Привіт, Енн. Все гаразд, дякую. Where did you spend your summer holidays? Де ти провела свої літні канікули? I went to the seaside with my parents and you. Я їздила до моря зі своїми батьками. А ти? I visited my grandparents in Яремче. А я відвідувала своїх дідуся і бабусю у Яремче. Did you enjoy your time there? Тобі сподобалося там? Yes, I did. Так, I took a lot of photos. Я зробила багато фотокарток. Come and see them one day. Приходь та поглянь на них. Oh, look, our classmates are coming. О, подивись, підходять наші однокласники. Let's go and meet them. Ходімо і зустріньмо їх. I think this dialogue matches with the picture A. Я гадаю, що цей діалог підходить до картинки A. Task 3. Agree or disagree. Погодься або спростуй. Перше завдання. The girls don't know each other very well. Дівчатка не знають одна одну дуже добре. I disagree. Я не погоджуюся з цим твердженням. Both girls had a nice summer. Обидві дівчинки гарно провели літо. Yes, I agree. Anne took lots of photos in summer. Anne зробила багато фотокарток влітку. Давай подивимося, хто в нас говорив. No, I disagree. Jane took a lot of photos. Jane зробила багато фотокарток влітку. Права четверта. Match the words in the box to their definitions. Поєднай слова у нашій табличці з їхніми визначеннями. От такі слова, як seaside, море, classmates, однокласники, holidays, канікули, summer, літо. The period of time when school children have a rest. Період часу, коли у школярі мають відпочинок.
So, holidays, of course. The season of the year when it is the warmest. Найтепліше пора року. Summer. A place by the sea where people go on holiday. Місце біля моря, куди люди їздять на відпочинок. It's a seaside. Pupils who study in the same group. Учні, які навчаються в одній групі. So, they are classmates. Права п'ята. Complete the sentences with the words from the dialogue of exercise 2. Необхідно до цих речень додати слова з діалогу вправа друга. І так. Перше. What are the longest school holidays? Які ж канікули шкільні найдовші? So, summer holidays are the longest ones. Друге речення. All my classmates are interesting people. Усі мої однокласники цікаві люди. Третє. Have you enjoyed your trip to the seaside? Чи сподобалась тобі твоя подорож до моря? Yes, I have. I swam in the sea almost all day long. Так, я плавала у морі майже цілий день. My favorite season is summer. Моя улюблена пора року – це літо. I have my birthday in July. У мене день народження у липні. Переходимо до нашої Grammar Lab – Articles. Повторимо вживання артиклів. Давай з тобою перейдемо зараз до нашого граматичного довідника на вправо на сторінках 181-182. Тут детально ми можемо ознайомитися з правилами вживання артикля. So, the article – артикль. Артикль – це службова частина мови, яка вживається перед іменником. В англійській мові є два артиклі – неозначений «an» та означений «the». Неозначений артикль «an» походить від числівника «one» і тому вживається тільки в однині зі злічуваними іменниками. Злічувані іменники – це іменники, які мають форму однини та множини, тобто їх можна порахувати. Наприклад, «a book», «a pen», «an egg», «an orange». Зі злічуваними іменниками неозначений артикль не вживається. Незлічувані іменники треба запам'ятати. Наприклад, sugar – цукор, milk – молоко, water – вода, advice – порада, information – інформація, luggage – багаж, traffic – транспорт, work – робота, music – музика, rain – дощ, weather – погода, spaghetti – спагетті, news – новини, and etc. тощо. З незлічуваними іменниками використовуються дієслова в однині. Означений артикль «the» та слова «сам», «any», «much» або «new». Наприклад, «look», «here's the luggage», «поглянь», «ось багаж», «I'd like some milk», «я хотів би молока», «is there any juice», «чи є сік». У множині незначений артикль також відсутній. «There is a book on the desk», «на столі на парті є книга», «there are books on the desk», «на столі на парті лежать книги». Артикль «a» вживається перед іменниками, які починаються з голосних звуків. Артикль «n» вживається перед іменниками, які починаються з приголосних звуків. Так. Ну, тут навпаки. Тут є помилочка. Отже, артикль «e» вживається перед іменниками, які починаються з приголосних, навпаки. Наприклад, «a uniform», «a an hour». Дивіться, у слові «uniform» перше слово, перший звук, який йотований, так? «Й». Тому ми маємо вживати артикль «е». Наприклад, «a cat» літера «сі» дає звук «к». Отже, це у нас приголосний звук, тому маємо вживати артикль «е». «A cat», «a desk». А ось слова «apple umbrella» починаються з якого звуку? «E» та «a». Отже, нам необхідно додати артикль не «e» просто, а «n». Тобто, трошечки тут є помилочка у самому формулюванні правила. Отже, артикль «a» вживається перед іменниками, які починаються з приголосних. А артикль «n» навпаки вживається перед іменниками, які починаються з голосних. Запам'ятали це. Йдемо далі. Зазвичай артикль ставиться перед іменниками, але якщо іменник має одне або кілька означень, то артикль ставиться перед ними, тобто ще й перед прикметником. Наприклад, є слово «day», «a day» – день, «a windy day» – вітряний день, «a very windy day» – дуже вітряний день. Отже, артикль «a» ставиться перед усім цим виразом. Неозначений артикль показує, що певний предмет належить до групи однорідних предметів, але не виділяє його.
Give me a pen, please. Дайте мені ручку, будь ласка. У цьому реченні артикль означає, що того, хто просить, влаштовує будь-який олівець, а не якийсь конкретно. Ну, не олівець, а ручка. Далі. Означений артикль «the» походить від вказівного займенника «this» або «that». Цей або той. Він показує, що певний предмет якимось чином виділяється з групи однорідних. Give me the pen, please. Дайте мені, будь ласка, ручку. У цьому реченні просять якусь певну ручку. Ту, що в руках у співрозмовника, ту, що знаходиться на столі. У такому випадку артикль можна замінити вказівним займенником this або that. Це загально прийняті правила вживання артикля, але існує ще багато спеціальних правил, з якими ви ознайомитеся нижче. Перше. Неозначений артикль вживається, коли вперше згадується про якийсь предмет. Якщо ж повідомляється про цей предмет знову, то вже маємо означений артикль. Наприклад, look, there is a cat in my room. Поглянь, у моїй кімнаті є кіт. The cat is brown and white. Вже вдруге ми вживаємо слово cat, отже у першому реченні ми вже з ним познайомилися, тому в другому реченні ми вживаємо його з артиклем the. Друге правило. Означений артикль «the» вживається з назвами музичних інструментів. I play the piano – граю на піаніно. She plays the guitar – вона грає на гітарі. Якщо повідомляється про заняття спортом, вживання їжі, назви країн чи предмети, які вивчаємо в школі, то артиклі не вживаються. I play tennis – я граю в теніс. I listen to the news at breakfast. I have never been to Italy. I like English. Італія, англійська мова вживається без артиклі. Артикль також не вживається. Правило А. Перед прізвищами, іменами людей, кличками тварин і птахів. Примітка. Якщо перед прізвищем у множині вживається означений артикль, це означає, що йдеться про всіх членів сім'ї. Наприклад, the Коваленкос. Тобто це сім'я Коваленка. Б. Перед назвами континентів, країн, міст, сіл. Europe, Ukraine, Poland, Kyiv, Весела. Тобто ми не вживаємо жодного артикля. Але винятками є the Crimea, the Netherlands, the Philippines, the Caucasus. В. Якщо перед іменником стоїть присвійний вказівний питальний займенник або неозначений займенник some, any, no, each, every, то також ми the не вживаємо. My sister, this book, that street, some students, no pens, each pupil, every day. Тут уже жодному артиклю місця немає. П'яте. З означеним артиклем «the» вживаються. А. Назви країн, що складаються із загального іменника з одним або кількома означеннями перед ним. The United States of America, the United Kingdom of Great Britain and Northern Ireland. Сполучені Штати Америки, Об'єднане Королівство Великобританії та Північної Ірландії. Б. Назви морів, океанів, річок, заток, проток, каналів і гірських хребтів. The Atlantic Ocean – Атлантичний океан, The Black Sea – Чорне море, The Dnipro River – Дніпро, The Desna River – Десна, The Alps – Альпи. Означений артикль «the» вживається з іменниками як в однині, так і в множині. А тепер повертаємося до сторінки шостої та виконаємо вправу шосту. Complete the sentences with the necessary articles. Необхідно додати відповідно цей опис малюнку на сторінці сьомій відповідними артиклями, так? Окей. Today is the 1st of September. Сьогодні 1 вересня. The children, конкретні діти, are in the schoolyard. Знаходяться на шкільному подвір'ї. They are happy. Жодного артиклю не потрібно, адже слово happy – це прикметник. Вони щасливі. The teachers meet them before the lessons. Вчителі зустрічають їх перед уроками. Look at Dan. Поглянь на Дена. He's got a bunch of flowers in his hands. В першому випадку ми вживаємо артикль «е». У нього в руках букет квітів. In his hands жодного артиклю вже не потрібно. The flowers are for Miss Allison. Квіти для Miss Allison. Look at Anne. Поглянь на Anne. She has got a new school bag in her hand. У неї є новий портфель в руках. The school bag is pink and white. Вдруге повторюємо про school bag, тому вживаємо артикль «the» вже. Її портфель рожевий та білий. Вправа B. Look at the picture, page 7, and describe it. Поглянь на картинку на сторінці 7 та опиши її.
Спробуй це робити, зробити самостійно. В принципі, опис у нас є ось у цій вправі. Так? Вправа шоста, частина перша, A. Вправа сьома. Work in pairs, працюй в парах. Act out the dialogues as in the examples. Необхідно розіграти діалоги за прикладами. Did you visit your granny in summer? Чи ти відвідував бабусю влітку? Yes, I did. Did you help your grandparents in summer? Чи ти допомагав своїм бабусі, дідусю влітку? Yes, I did. Did you read a lot of books? No, I didn't. Чи ти читав книжки? Ні. Did you buy lots of souvenirs? Чи ти купив багато сувенірів? Yes, I did. So, were you in the youth camp? Чи був ти у молодіжному таборі? No, I didn't. Ні, мене там не було. Отже, розіграй відповідний діалог, інсценуйте діалог за цим прикладом. Так, а ми переходимо до вправи восьмої. Необхідно написати малесеньку буквально розповідь про свої шкільні канікули, літні канікули для шкільної газети. Include the following. Ось у нас такий приклад. Where you went? Де ти їздив? Who you went with? З ким ти їздив? What you did there? Що ви там робили? What you liked? Didn't like about your trip? Що вам сподобалось і що вам не сподобалось у вашій подорожі? I liked my summer holidays very much. In June I went to Kyiv with my parents. У червні я їздив до Києва зі своїми батьками. We visited my grandparents there. Там ми відвідували в Києві моїх дідуся і бабусю. We went to the museum and art gallery. Ми ходили до музею та картинної галереї. I liked this trip very much because we spent some time with my granny and grandpa. Мені сподобалася ця подорож дуже сильно, тому що ми провели якийсь час з дідусем, бабусею. Ось такий приклад нашої розповіді, твору нашого про наші summer holidays, про наші літні канікули. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. Зустрічаємося на наступному уроці. Goodbye! See you soon!